У Сумах на 20 років перемоги 13 має запрацювати відділення невідкладної допомоги. Будують його на базі центральної міської лікарні. Зараз там завершують капітальний ремонт і завозять обладнання. Юлія Ніколаєва продовжить. Раніше тут було приймальне відділення і кардіологія. Тепер відділення невідкладної допомоги. Щоб були ліжка, щоб це було швидко, якісно. І в одному місці, щоб всі служби були сконцентровані в одному місці. Всі кабінети, всі необхідні обстеження. Кожна хвилина – це є життя людини, це його здоров'я. Мають його устаткувати діагностичним обладнанням. Частину того мають. Воно поки лежить в упаковці. Закупили, зокрема, комп'ютерний томограф і ангіограф. Також тут планують лабораторію та реанімаційні палати. Організація процесу таким чином, що хворий після того, як він потрапляє в відділення невідкладної допомоги, повністю обстежений з установленим діагнозом і стабілізацією стану цього хворого, якщо він в критичних станах якихось, відповідно, буде направлений у профільне відділення. Реконструкцію роблять у рамках програми «Велике будівництво». З держбюджету на це відділення отримали 7,5 мільйонів гривень. Місто на 333 тисячі гривень профінансувало проєктно-кошторисну документацію. Почали роботи торік у жовтні. Усього мали вкластися у понад 8 мільйонів гривень. Нині з'ясували, грошей не вистачає. В процесі робіт було з'ясовано, що необхідні додаткові роботи, так як там буде поставлене нове обладнання, і для цього треба більше робіт, ніж було заплановано. Було проведено коригування проєктної документації і здійснена дозакупівля. Замовник робіт – обласний департамент капітального будівництва, виконавець – фірма «Тірада». Зв'язатися з директором нам не вдалося, а за адресою, де вона зареєстрована, жодних розпізнавальних знаків. На Прокоф'єва, 14, знаходяться дві будівлі. Одна з них – станція технічного обслуговування та підприємство, яке ремонтує комп'ютери. Жодної вивіски з товариством «Тірада» тут немає. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Минулої середи Сумська міська рада проголосувала за додаткові 2 мільйони гривень на відділення невідкладної допомоги. За словами Володимира Басанця, який розробляв проєктно-кошторисну документацію, під час підготовки проєкту не врахували криві стіни, також змінювалося призначення деяких приміщень та покриття для заїзду швидкої з асфальту на бетон. Нагадаю, за програмою «Велике будівництво» на Сумщині також капітально ремонтують приймальні відділення у 5 районних лікарнях – у Конотопі, Охтирці, Ромнах і Шостці та обласній лікарні.